Сімейна драма, яка може обернутися дипломатичною війною. У Лондоні розглядають позов арабської принцеси Хай проти її чоловіка, правителя Дубаю. Та позов у відповідь від шейха Мухаммеда проти дружини. Чому подружні негаразди привели пару у Лондон? Та як це може вплинути на відносини Великої Британії і Об'єднаних Арабських Еміратів? Розповість Світлана Чернецька з британської столиці. Ця історія гідна екранізації в Голлівуді. Принцеса Хая Бінталь Хусейн втекла з дому минулого місяця. Із собою забрала двох дітей, 11-річну доньку і 7-річного сина, а ще майже 40 мільйонів доларів. У Лондоні вона опинилася не випадково. Саме тут та в околицях минула її юність у приватних школах, зокрема Оксфорді. Із публічними заявами принцеса не виступає. Тим відомо, що вона боїться за своє життя. А в суд подала заяву з проханням захистити її від домашнього насильства та доньку від примусового шлюбу. До лондонського суду звернувся і чоловік принцеси, 70-річний шейх Мухаммед Аль-Мактума, один із найвизначніших лідерів Близького Сходу. Він просить повернути дітей у Дубай і не допускати пресу на засідання суду. Та в цьому йому вже відмовили. Є суспільний інтерес для розуміння громадськістю в загальних рисах провадження і того, що відбувається у суді. Принцеса Хая – третя жінка з родини мільярдера, яка намагається втекти від нього. Раніше до таких спроб вдавалися доньки шейха від інших дружин. Пояснювали їх жорстоким поводженням батька. Проте принцес знаходили і примусово повертали в родину. Цього ж боїться і Хая. Вона шоста, молодша дружина шейха. Назад до нього не збирається, хоче залишитися в Британії. Та якщо чоловік вимагатиме її повернення в Об'єднані Емірати, дипломатам буде не переливки. Лондон і Дубай мають дуже добрі взаємини, і відмова шейхові їх легко може зіпсувати. Втягнутою в суперечку може бути і Йорданія, адже принцеса – сестра правителя цієї країни, короля Абдули II. Тож може просити про захист і його. Щоправда, від короля допомоги навряд чи варто чекати. Сотні йорданців залежать від роботи в ОАЕ. Тому там також не захочуть ставити під загрозу відносини з Дубаєм. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».